Бо рух спротиву теж зафіксував прибуття великого десантного корабля з Севастополь. І аби засвідчити передислокацію корабля, проєкту 775 у Графську пристань міста-активісти витратили чимало часу на розвідку і очікування. Після прибуття в гавань цей корабель розгортали, накривали маскуванням. Найімовірніше, незабаром він вийде на бойове чергування. І всю оперативну інформацію теж передав силам оборони України. Звичайно, коли щось рух теж передає силам оборони України, особливо по кораблі в Криму, туди вже дострелює. Щось дострелює, зазвичай починаються вибухи. 26 грудня минулого року Україна вже змогла знищити корабель схожого типу, який називається Новочеркаськ. Що буде з цим, до речі, як він називається, я не знаю.